Вітаю усіх, друзі! Сьогодні в ефірі знову наш черговий випуск передачі «Центральна вість». В гостях у мене знову Марія Воробець. Доброго дня! Вітаю всіх! І ми сьогодні розпочнемо з відповіді на запитання наших глядачів. Але спочатку прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку і згодом поширити це відео. Перше запитання у нас буде від нашої постійної дописувачки Світлани. Світлана пише: весною буде перша річниця, як зустріла вас. Дякую вам. Хочу попросити Марію ще раз розповісти про знак безкінечності, вісімку, смерть, народження. Скільки часу душа перебуває в тому духовному світі? І що робиться з душею, коли вона втілилася? А в церкві правиться служба за упокій тієї душі. І ще хотіла би почути про 19 пелюстків Всесвіту. Дякую, Марія, дякую, Анатолій, дякую, Вікторія. Бачите, таке запитання до тебе, Марія. Так, дуже глибоке, Світлана досить глибоко сприймає світ, що вона навіть могла замітити такий момент, що тут ніби душу хрестять, людину хрестять і за упокій її душі моляться. Що можливий такий варіант, розумієш, наскільки в неї глибоке і таке багатогранне вже сприйняття і бачення. Тобто це дуже багато значить. Ну це якби зараз це стосовно упокою душі, то це якби саме просте запитання от серед всіх тих, що вона задала взагалі. Тут нічого такого складного немає. Хрещення і все, що робить там православна церква, це так звані ритуали. Тобто звертання до якогось егрегора чи до якихось духів з тим, щоб вони там щось зробили, якби. І ці ритуали, в залежності від того, наповнюються вони енергією чи ні, мають там більшу чи меншу силу. Якщо душа високого рівня, то ви можете скільки хочете там носити там її сліди на кладовище, чи ставити свічки за упокій, чи навіть просити батюшку. Батюшки, до речі, не беруть ніколи записочку помолитися за упокій душі, якщо ви не покажете свідоцтво про смерть. Того, що таким чином, якби, ну, ці душі, які недорозвинені ще, нормально можуть дійсно покинути фізичне тіло після такого ритуалу. Якщо ще батюшка трошки такий, ну, прокачаний, як то кажемо, енергетично. А зрештою, якби, ну, тут нічого такого складного немає. Право в тому, що варто зазначити те, що от, ну, якщо навіть таке можливе, що в одній церкві виспівують за упокій, і разом з тим ту ж душу ще раз втілену ніби хрестять, якщо це такий варіант можливий, хоча душа в основному перебуває в духовному світі, ну, дуже довго. Ну, скажімо, на земний час мінімум 50 років, це саме менше. Хоча буває рідко, що відразу швидко втілюється, через кілька років. Але це дуже-дуже, і ще раз, дуже буває рідко. В основному то 200, 300, 500 років. Ось, і тому, якби, але тут слід зазначити, якщо навіть таке можливе, про те, що сказала Світлана, то треба розуміти, що та людина, котра народилася в той час і співають за її упокій, вона вже другий раз не народжується. Тобто та саме копія, та матриця тих всіх тіл і так далі, то вже, розумієте, то вже народжується, якби, душа, то а людина вже зовсім інша. Тут треба розуміти, вона вже має інше завдання і проходить інший досвід. І тому для неї не страшно. Для душі самої нічого страшного нема, де б вона не перебувала, вона є світло. Незалежно від того, там хрестять її, не хрестять. Люди думають, що вона, людина потрапляє в якусь матричну пастку, і вона там залежна від егрегора. Насправді, як вам сказати, ті слова, котрі там навіть звучать в церкві, вони багато мають плюсів, і багато, ну, звичайно, що вони там свої ритуали, але це все, знаєте, воно не так впливає на саме світло душі, розумієте? Тому що наш дух, він безкінечний, і він народжений не від церкви і не від егрегора. Він не незалежний ні від якої церкви, ні від якого егрегора. Тобто він сам по собі цілісний.
кожний дух людини, він цілісний, він втілюється, щоб там, значить, в минулому житті він отримував такий досвід. Якщо щось недороблено в минулому житті, він доробляє таким чином, але ж він знаходиться вже в іншому тілі, і це вже зовсім інша, так би мовити, доля, зовсім інше завдання, зовсім інший світ і так далі. Тому ця вже матриця по-іншому працює. Ця людина, вона вже по-іншому сприймає, тому що вона, перебуваючи в духовному світі між життями, вона якби очищається від того его. І це однозначно, тому що, ну, его минулого напрацювання. І тому їй якраз забирають пам'ять в тій людині, щоб вона не пам'ятала своє минуле життя, тому що вона, якщо буде пам'ятати, вона буде продовжувати жити тим життям минулим, розумієте? Вона буде прив'язана до минулого життя, до минулих сімей, до минулої болі, до минулого всього. А навіщо їй цей тягар носити? І тому тут незалежно. А ще хотілося б додати, що от є деякі люди, які перебувають в страху, хоча знаходяться на досить високому рівні. І вони якби беруть, скажімо, от я, наприклад, хрестився, тепер мені треба розхреститися. Ну, це свідчить про що? Що, наприклад, людина не вільна у своїх цих рішеннях, виходить, вона більше в страху знаходиться і боїться, що християнський той же самий грегор сильніше його і намагається його позбутися. Хоча, що сказати, ну, це те ж саме, що я, от, наприклад, понюхав каву свою, а тепер кажу, мені треба рознюхати, я не хочу нюхати. Не маю. Ну, був такий досвід, я нюхав каву, можливо, крім кави, я ще й щось гірше нюхав, хто його знає. Але від того, що ви проведете ритуал, що ви начебто не нюхали каву, від цього в вашому минулому нічого не зміниться, розумієте? І от є такі багато, ну, ми знаємо таких людей, які кажуть, я розхрестився, я там іще щось там, я тепер там рідновірчий, нерідновірчий, ще хтось там. Дивіться, це все, ну, такі умовності для, скажімо так, не дуже розвинених, і не тільки, скажімо, духовно, а є логічно людей, да? Мислительних процесів. Ну, я ж вам приклад про каву кажу. Або, наприклад, якби там проводять, ну, інші ритуали. Так, є там певні там медитації, наприклад, коли там був дуже великий негативний досвід, як його швидше пропрацювати і його позбутися. Так, треба його прожити, там його там, ну, спеціальні проходять там, наприклад, хто пройшов через валтування чи ще щось, є там відповідні способи позбутися наслідків цього факту. Але сам факт залишиться фактом, розумієте? І він буде залишатися завжди. Але питання, поки не будеш відпрацьований. Да, так. Поки, але питання в тому, чи буде він впливати на ваше життя, чи не буде ваше впливати на ваше життя. І оце от від цього залежить, якби оця вся ситуація. І там ще було запитання про вісімку життя. Ти покажи знову цю вісімку, як. Ну, там про безкінечність, знак безкінечності. Тобто, ви розумієте, що навіть от, ну, якщо малювати оцю, це стрічка Мьобіуса. Це вісімка, вона перевертається. Ви знаєте, що таке стрічка Мьобіуса, не знаєте, поцікавтесь. Ось, це от, значить, коли людина народжується, вона знаходиться на поверхні. Тобто абсолют, тіло абсолюту в матеріальному плані, це якраз весь матеріальний всесвіт. Так би мовити, всі всесвіти матеріальні, так? Ось, і так само тіло людини, тіло духу. Це є тіло біологічне людини і всі тіла, так? Ось. І воно, значить, знаходиться на поверхні оцього матеріального світу, проходить його таку петлю життя, і він, коли входить, він вивертає, ця стрічка Мьобуса вивернута, вивертається вона. Вона зовсім на іншій стороні вже, розумієте? І вона входить в духовний світ, і там вона вже перевернута, вивернута. Свідомість. Тобто вона вже є духом. Дух – це є та основа, яка не має початку і кінця. Вона не народжена і не помирає ніколи. І вона є отою, вона не є частиною Бога, як оце завжди прийнято рахувати. Частина Бога втілюється в душу. Це можна назвати її частиною. Але та частина знаходиться завжди в духовному світі. Це треба усвідомити. Вона завжди знаходиться в духовному світі. Вона не від'єднана від духовного світу. Вона знаходиться в тілі,
Але вона знаходиться в духовному світі не водночас, а таки вона знаходиться у духовному світі. Тут треба розуміти, що ми знаходимося в духовному світі. А ця матерія, котра з нас вилізла, так би мовити, вона якби проявлена, ну, це якраз є та поверхнева частина вісімки. Це якби. Знову ж таки, можна пояснити і цією квіткою життя, про яку ви запитуєте. От квітка життя, вона була там викарбувана на мегалітах, там, на великих, ну, там, в пірамідах, і там всередині всіляких гробниць, різних місць сили по всьому світу. Тобто ця квітка життя – це не є якийсь кабалістичний знак, як то прийнято рахувати дерево життя, квітка життя, куб Метатрона – це якийсь кабала. Ні, ні в якому разі. Це є символ Всесвіту, в якому записані всі закони Всесвіту, ці квітці життя. Всі сакрально-геометричні форми існування, всі сакрально-геометричні форми стихій і сил, гармоніка і все-все, що можна, це знаходиться якраз у цьому, в цій квітці життя. Можна сказати так, якщо ви бачили цю квітку життя, може Анатолій, як в кожній передачі, старається пояснити ці знаки, показує вам, щоб вам було краще зрозуміти. Це праця, до речі. Анатолій на це, щоб вкласти ці кадри, витрачає дуже багато часу. Але продовжимо. Значить, оця квітка життя, вона якби як розкладений тор цих сфер. Так, да, дивіться, що ми бачимо ці кружки, так, круги, але це плоский зріз, якби, да? А це, плоский зріз, кружки, статика. А це взагалі сфери все. Так. В нашому трохимірному вимірі. Так, так, так. Плоский зріз оцих сфер, яких 19, у сфері, все знаходиться в єдиній сфері і зверху ще одна сфера. Тобто, якби дві сфери. Що це означає? Дві, якби, це яйцеклітина і сперматозоїд. Це наше зріз нашого існування, так би мовити, які знаходяться в одному. І вже коли вони всередині ці клітки діляться, виходить ці дві сфери, це, які складають, коли діляться клітини, сім'я життя, яйце життя, там все далі пояснюється. Потім з 13 цих, які всередині сфер, з 13 сфер всередині, якщо провести лінії, складається куб Метатрона, в який вкладено 5 платонових тіл, знаєте, що це таке? 5 платонових тіл – це 5 стихій Всесвіту. Тобто, то, що там зображено тетраедром, це є знак, символ вогню. То, що зображено октаедром, це символ повітря. То, що зображено кубом, це символ землі, матерії. Що зображено ікосаедр, це символ вода. Що зображено додекаедром, це символ ефіру. Оце якраз було що саме заборонене, оцей ефір. А от, до речі, якщо звернути увагу на ДНК, ікосаедер і додекаедер якби входять одне в одне. І таким виходить спіраль. Що це таке? Ікосаедер – вода, а додекаедер – ефір. Вода і ефір. Тобто з духу і води наше ДНК, розумієте, виходить. Навіть це сакральна геометрія оцього всього. І оцей куб Метатрона, яка вміщує оці всі, значить, а це все і в цьому, в цій пелюсках 19, і знаходиться і золотий перетин. Якщо поєднати, там все золотий перетин, це якраз є те, що з чого вимальовується от весь Всесвіт. Кожен листочок. Все-все, от наше тіло, все складено з золотого перетину. Знову ж таки, з цієї сакральної геометрії. Тому, якби, це в зрізі, так би мовити. Але якщо скласти сферично оці всі, один до одного, вони мають центр всередині. Щоб ви знали, оці всі пелюстки, якщо скласти один до одного, це виходить тор. Вони, до речі, якщо розкласти, воно виходить як шестигранник. Шестигранник – це якраз і є соти, оті соти, котрі знаходяться в тому торі, як ментальна програма, ну, знову ж таки, існування. Це все
дійсно зображено в кінці життя. Це основний якби символ Всесвіту, але в розрізі. Якщо його скласти, все виходить Тор з єдиним центром всередину. І це треба усвідомити. Оце про якраз єдиний центр, що є всередині, який називається «Двері в дух», і говоримо ми в кожній передачі. Ось. Так, дякую тобі за таке глибоке пояснення, Марія. Дякую тобі. Я сам багато нового усвідомив, коли ти це все проговорила. От, тож якось над цим не задумувався, так, такими речами. Коли от задають запитання на наші глядачі, то щось скажеш і сам думаєш, як я розумно сказав. От, так що дякуємо глядачам за ці запитання, що вони нам задають. І наступне запитання у нас від Віктора Юрченка, також постійного нашого дописувача. Найнижче погруження в пітьму дає найвищий підйом у світі – качелі. Дві крапки. Матерія в спектрі спожита світлоносцями є таким щастям. Ну, я думаю, таке ствердження у Юрія є. Ой, у Віктора Юрченка. І ще тут виходить, була в нас така, хтось запостив, вже не пам'ятаю, в нашу групу «Центральна вісь» притчу про п'ятьох мудреців, які пішли різними шляхами, але на думку автора це все було правильно. От нам треба це питання якось трохи детальніше зупинитися, так? Ось, щоб люди зрозуміли, що качелі – це качелі, да? Вони нікуди не виводять. Коли ви знаходитесь в качелі, то ви заходите, скажімо, з одного місця катаєтесь в інше. І ви можете там качатися в цих качелях безкінечно. От у мене був один приятель, який теж навчався в духовній школі, все решта. І от він казав, що він вже там випробував всі такі самі негативні речі, там наркотики, там алкоголь, там що тільки не випробував, залишилось йому ще тільки переспати з чоловіком. От тоді вже він якби все зрозуміє. І тоді почне вже рости. Але щось не знаю, наскільки я розумію, це в нього вже трапилося, ну росту щось я не бачу вже кілька років, знаєте. Дивіться, люди там застаріють у цьому багні, так, у цих от низинах, про які ви говорите. І в цьому багні можуть залишитися дуже надовго, з нього важко вибратися. І не завжди качелі виносять наверх людину, тому що вона буває, потрапляючи в це багно, в неї немає енергії, щоб виштовхнутися від дна і кудись там рухатися. І тоді, і в такому випадку виходить, що який сенс туди відходити. І ще от стосовно цієї притчі хотів би наголосити про п'ятьох мудреців, які пішли кожен різним шляхом, але ж з них ніхто не вийшов із лісу, розумієте? Вони там когось навчали, щось робили. На нашу думку, це що? Це типове колесо сансари. Розумієте? Ви теж тут знаходитесь, когось навчаєте своїх дітей, там щось їсте, ходите, розважаєте, ще щось. Хто вийшов? Вихід він один. І наші передачі, і наша центральна вісь – це, скажімо, єдиний, так би мовити, що ми тут показуємо, це оцей вихід, який знаходиться в центрі, в центральній вісі, через який можна вийти на інший рівень. Якщо вам подобається на цьому рівні гойдатися на цих гойдалках, як каже Віктор, то, будь ласка, гойдайтесь, ми нікого не закликаємо. Зрозуміло, от ви, навіть я такий приклад ще приведу. От ви знаєте, як раніше у нас от були робочі коні, не було автомобілів, коні там орали і все решта, якби на них там їздили. І для того, щоб нормальний робочий кінь був, так, треба, тобто він працював, щоб він не думав про щось таке, то йому спочатку дають погуляти з кобилами, а потім уже його так би роблять з нього мерина. От якщо ви знаєте, що не знаєте, що це таке, подивіться в інтернеті. І потім цей кінь мерин уже працює спокійно, ні на що не відволікається, бо він уже погуляв з кобилами. Отак і вам треба, мабуть, погуляти на тих качелях, там погрузитись в якусь штуку, щоб зрозуміти, що можна йти на якийсь інший рівень. Того, що скажемо, ми знаємо, як чакри розташовані, виживання, там потім чакра йде, скажімо, творчість і розмноження, потім чакра йде вже, скажімо, коли будується якийсь матеріальний світ, та от чакра, ця, що будується матеріальний світ, явно вище, ніж тієї, що розмноження, розумієте? Знаходиться. І отак точно цей кінь піднімається на цю чакру, коли він вже ту нижчу чакру випробував. Розумієте? І тому я не закликаю вам раніше там кидати м'ясо їсти, там переставати щось і робити карго-культ, і ставати духовним, одягати якийсь балахон там помаранчевий і ходить вже і говорить Харе Крішна там, чи якась рама там, чи ще щось. Розумієте? Треба займатися тим, що вам подобається. Але при цьому всьому мати на увазі,
що ви отут от займаєтесь, як, наприклад, ви прийшли на весілля, бухаєте і їсте, танцюєте, але вихід там, і дім знаходиться там. І оце ми цей напрямок лише в наших передачах і вказуємо. Дякую. Дуже дякую. Ну, насправді, дійсно, та притча про мудреців, ну, там вони, це просто про людей, котрі шукали вихід, бо вони заблукали. Там спочатку притчі написано, що вони заблукали. А треба розуміти, що це, що говориться в передачі «Центральна вісь», це не вихід з лісу, а це вхід у абсолютне розуміння всього. Не треба шукати вихід з положення, треба шукати вхід у своє усвідомлення, до себе. І тоді не треба виходу, тоді, значить, цих качель не буде потрібно. Ці качелі, вони існують тільки тому, що людина думає, що світ розділений на темряву і світло. Насправді такого немає. Є тільки світло, яке, ну, там, де людині здається, що там темрява, там просто відсутність її усвідомлення. І все, насправді темряви не існує взагалі. Тому що, ну, якби, навіть в темній кімнаті, якщо ви знаходитесь в самій найтемнішій кімнаті, ви знаходитесь, то що ви не усвідомлюєте, що це ви там сидите? Навіть у найтемнішій кімнаті ви повинні усвідомити, що ви є, розумієте? І в тій кімнаті зразу появиться світло. Від вас. І тому для вас, як духу, темряви не існує. Ніде, де б ви не знаходились, навіть у розвтіленні є такий момент, і був такий момент, який називається садом тиші або садом душ в окультних всіляких знаннях, там є такі ченнелерів, які виходили і бачили, чи їм розповідали про такий тор, в яких знаходяться душі, які між втіленням, навіть між тим, що вони, скажімо, повинні пройти, між очисткою, це повне онулення. Навіть в повному онуленні дух є дух, розумієте? Він безкінечний, він не повторний, він істинний, він цілісний. І тому, якби тільки усвідомити оцю істину в собі, і для вас не буде існувати ні качель, ні темрів. І не буде існувати темряви в очах ближнього. І тому, якби, от, коли відбувається прояснення абсолютно всього, то людина бачить в очах кожного тільки Бога. Абсолютно, світло це. І більше нічого не бачить, крім цього Бога. І що саме основне, що коли хочеться, коли людина там, щось там з нею відбувається, а ти бачиш Бога в його очах і думаєш, ну як, з таким Богом усвідомлювати таку темряву? Як це може бути? Розумієш, багато людей, от ще колись Льюіс Кайрел в своєму безсмертному творі «Аліса в Дивограї», він колись устами героїв сказав таку істину. Аліса запитала кота: «Будь ласка, куди мені звідси йти? А куди ти хочеш потрапити?» – запитав кіт. «А мені все одно», – відказала Аліса. «Тоді все одно, куди йти?» – зауважив кіт. От, і тут в цьому якраз, ну, діалозі є багато, ну, багато якби сенсу, так? От бачите, коротше, якщо ви не знаєте, куди вам йти, то вам все одно куди йти, як отим п'яти мудрецям. Але це не собі не містить того входу, про який каже Марія, на інший рівень. Розумієте? І я от теж задумався якось, от всі шукають вихід на інший рівень, а дійсно треба шукати вхід на інший рівень. Чого? Тому що якщо ви шукаєте вихід, то ви реагуєте на ті обставини, що склалися, скажімо. А коли ви шукаєте вхід, то ви, як дослідник, бачите ситуацію згори і розглядаєте, де можна зайти. І тому я думаю, що це от буде якраз дуже корисно взяти на зброєння оцей спосіб шукання не виходу, а шукання входу. І ми якраз оцей орієнтир і даємо, де він знаходиться, щоб не крутитися в цьому колесі сансари. Так.
І ще хотілося б мені обговорити таке важливе запитання. От у нас тут якби і в коментарях є багато, і ми знаємо багато людей, які вважають себе дуже вже розумними, які осягнули якусь істину і ще щось там, і цю істину нав'язують іншим людям. Я не хочу тут називати ніяких прізвищ, тому що таких людей дуже багато. Я над цим питанням якось це задумався і з'ясував для себе висновки, зробив такі. Що дивіться, багато хто отримує якісь знання, не начебто спонтанно, і тоді у нього викривляється его. Він думає, що він ще в цей момент став якимсь вибраним. Тут треба було б з'ясувати, хто його обрав для того, щоб передати йому це знання. Ну, скорше за все, це якась сутність, яка причепилася до людини, яка перебуває в слабкому стані. В нього там якісь можливості з'явились, він там може погодою керувати, там ще якимсь там. Ну, питання в тому, щоб подивитися, хто керує якби погодою. І, до речі, чи треба керувати погодою? От зроблю маленьку ремарку. Наприклад, я колись теж керував погодою, якби це було дуже просто. Чому? Тому що коли, ну, я розкажу вам цей секрет, так званий, секрета тут ніякого немає. Крутиться поле. От ви можете подивитися, в нас в північній півкулі, якщо поле крутиться за годинниковою стрілкою, воно, ці наші антициклони крутяться по годинниковій стрілці. Таким чином, якби в нас з'являється сонце, ми бачимо, що розходяться хмари. Якщо крутиться проти годинникової стрілки, як у нас крутиться, ой, антициклон, я хотів сказати. Якщо крутиться проти годинникової стрілки, то це в нас циклон. І тоді все збирається докучу, тому що так влаштований всесвіт. Це правило, ну, скажімо, Буравчика, тільки навпаки. Його спеціально це правило Буравчика викривили. І тоді воно все збирається в кучу і йде дощ. І якби для того, щоб зробити гарну погоду, треба стати над землею і розкрутити в тому місці, де вам потрібна гарна погода, це поле по годинниковій стрілці. І через деякий час буде гарна погода. І от дивіться, такий особистий досвід. От я завжди приїжджав до батьків, і ясно, що я хотів, щоб у них було позитивне поле, щоб у них крутилося все по годиннику стрілці. Я раз, не знаю, може 100, може 1000, весь час включався там на цьому їхньому, де в них ділянка ця, де будинок стоїть, і включав оцей вихор, щоб він розкручувався по годинниковій стрілці весь час. І що трапилось? Батько мені дзвонить уже кілька років. У нас немає дощу, у нас все засихає, дощ не йде. Навкруги йде дощ, у нас дощ не йде. Що робити? В Києві йде дощ, 20 кілометрів, 30-40 від Києва, дощу в нього немає. Що робити? Дивіться, так я позитивно зробив чи негативно? Навіщо втручатися в те, чого ми не розуміємо? Я тоді теж не розумів і втручався. От ділюсь з вами своїм досвідом. Але продовжуючи цю тему, стосовно того, як людина тут, скажімо, якийсь там трапився в неї невдоланий випадок, чи то молнії ударило, чи ще якась ситуація, що він там помер і став зразу духовним, як тут хто себе дехто вважає. Так от, ми бачимо на прикладі коментарів цієї людини, яке там велике роздуте его. Він нікого не чує і хоче донести тільки те, що йому там та сутність на вухо говорить там. Так? Але дивіться, коли йдеш учитися, і якийсь вчитель є, от ви хочете вчитися, наприклад, там на воїна світла чи ще на когось, ви вибираєте собі вчителя, йдете до нього. Вчитель зазвичай пояснює, що навчання триває певний період часу, там, скажімо, рік, там, чи 2 роки, чи 10, складається з таких-то блоків і знань. І тоді, коли у вас є якийсь духовний досвід, якесь духовне осяяння, як у тої людини, про яку я кажу, то у вас не виникає зарозумілості, бо ви знаєте, що вам ще вчитися і вчитися. Не виникає ніякої пихи, ви нічого нікому не нав'язуєте. Ви навіть вчителю не завжди це розкажете, бо вчитель, якби для вас знаходиться на якомусь вищому рівні, для того, щоб з ним говорити, треба до нього ще дорости. І ви залишаєтеся таким чином відкритими до знань. Ви хапаєте все нове, тому що ви хочете бачити, що є куди навчатися і навчатися. І от серед цих от двох способів отримання духовного досвіду, я вважаю, що цінніше було би все-таки навчатися якимось за якоюсь системою у якихось вчителів, у якійсь школі, ніж отак оце отримати, як у нас дехто отримує там. Я тут начебто помер, але тут хтось з'явився, і я тут зрозумів правду життя. Та нічого ти не зрозумів. Ти зрозумів отаку дрібничку цієї правди життя, дрібничку таку малесеньку. От, розумієш? І я до цього от вас закликаю, що коли у вас є такий духовний досвід, то ви якийсь там духовний досвід, кожного особистий. Ви там побачили, не знаю, там, ну,
Ісус Христос до вас приходив, почав ходити, розказує вам там такі якісь речі, там, чи Будда, чи ви там отримали якийсь артефакт, там книжку якусь, і ви можете її читати, там, скажімо, і такі знання там прям ви читаєте і рунами, і вправо-вліво, і вверх-вниз, і все решта. Ну, добре, читаєте. Ну, читайте далі і дивіться, що крім цього читання є ще дуже багато. Всесвіт безкінечний, і знання також у Всесвіті безкінечні, і є що навчатися. І це не дає вам ніякої переваги над іншими людьми, говорити їм, там, що ви там, якби я вас тут рятую, я вас витягую з юдохристиянства. Я вас витягую ще звідкись. Ні звідки ви нікого не рятуєте. Поки людина, як той кінь, не нагуляється, розумієте, не на їсться цього юдохристиянства, нікого ви звідти не врятуєте, тільки витрачаєте час і псуєте людям нерви. От така от у мене якась монолог такий виник із-за того, от як люди буває себе вважають, начебто він уже став дуже духовним, оскільки він там почав ауру бачити. Ну почав ти ауру бачити, ну і що з цього? Ну прям вже зразу духовний став. Капець, ну так зроби ще 7 хлібів там. Походи по воді, ну, щоб уже доказати, що ти вже зовсім духовний там. Ну що, я не знаю. До речі, у духовний показник духовності – це скромність. Насправді. І ну, навіть не те, що скромність, а легкість. І ні в якому разі нема бажання нав'язувати людині ставати ну, кимось там. Ну, нав'язувати. Будь-що заперечувати і займатися осудом. Тому що кожна людина як дух, вона має абсолютно кожен людина вибір, де їй знаходитись. І їй треба пройти цей досвід, це зрозуміло. І це не... А той, хто думає, що вже чогось досяг, то досягнення може бути тільки в пізнанні самого себе. От коли людина пізнає самого себе, вона може вже навчати. До того навіть не треба братися. А люди в основному, вони там вичитали якусь істину в книзі, розумієте, і вже починають її якби подавати. Ну, насправді, що вичитана істина не є ваша. І для того, щоб чогось навчати, треба пройти, звичайно, що власний досвід, власне усвідомлення, власне бачення, власний духовний досвід і так далі. Тому так само з погодою. Потрібно спочатку знати ці всі сили, духи і так далі, щоб туди втручатися. Ну, треба знати, як влаштований Всесвіт, щоб знати, куди ти втручаєшся, щоб потім наслідки не були для тебе неочікувані, як у тому фільмі. Він невдачно пошуткував, говорить, і тому йому прийшлось жартувати трохи більше, ніж він думав. Але треба розуміти, що знання Всесвіту – це знання себе. Без знання себе, без пізнання себе не буває пізнання Всесвіту. І навпаки. Бо це все єдине. І ви знаходитесь в такій глибині Всесвіту. Тобто ця глибина, яка знаходиться всюди. Ми про це завжди говоримо. Тому що Дух знаходиться всюди, у кожному атомі. Якщо ви пізнаєте себе, ви пізнаєте весь Всесвіт, і космос, і кожну зірку, якщо захочете. Ось, без всіляких космічних апаратів і так далі. Так, і ще, щоб повернутися до цього запитання, щоб уже його закрити повністю. Дивіться, оці всі сутності, які сідають на людей часто, ну, на багатьох людях от такі сутності сидять. І от, наприклад, коли я навчався в духовній школі, то вчитель мав такого помічника теж, який мав яснобачення розвинене там, і все, і він сидів, так би мовити, позаду, і коли вчитель якийсь там давав знання, то в багатьох людей злітали ці всякі там паразити енергетичні, того, що вони не витримали цієї енергії. І щоб вони потім ні до кого не повернулися, то ця людина відловлювала цих енергетичних паразитів, цих от сутностей і відправляла їх у свої простори і часи. Так, ну, прийнято, ну, скажімо, коли вібрації підвищуються в людини, яка ще до цього не дуже готова, то от такі штуки з неї злітають. І того, скажімо так, якщо
хтось захоче, то ми можемо таку штуку зняти. Хто ну, як воно кажуть, одержимий такою сутністю чи ще щось. Проте вже мій особистий досвід показує, що той, хто цю сутність має, хто таку сутність на собі носить, він якби з неї зрісся, вона йому там дає якісь там відомості із духовного світу. Так, в неї духовне то відкрите, не те, що у тої людини, яка носить. І вона через неї отримує якусь інформацію, там ще щось, і в своїх очах, своє его, вона вважає, що вона дуже сама духовна. І вони не хочуть її позбуватися. От в мене було декілька випадків у житті, коли я кажу, приходить до мене там людина, я кажу, дивись, на тобі там сидить така фігня, ну, енергетичний паразит, да? Там, вона тобі там підказує якісь речі, не хочуть. Але хто захоче, якщо людина дійсно щиро хоче, то що я не буду її знімати, поки мене не попросять. Якщо мене попросять, я цю штуку зможу зняти, якби там. Мені це не важко. Я цьому навчався достатньо довгий час. От. Ну і що ж, тоді на цій позитивній ноті, Марія, може ти нам прочитаєш якогось свого вірша, який би цю тему закінчив? Добре, прочитай вірша, і це якраз про те світло, яке писала Світлана. Цей вірш написаний рівно 3 роки тому, 9, правда, березня. Він прозвучить для того, щоб зрозуміти, що у нас є світло, яким ми можемо не тільки звільнювати тих всіх духів, присмокток і так далі, а можемо творити свій світлий, чистий світ. Завдяки от нашому духу, завдяки нашому всесильному духу, перш за все, який є не тільки поєднаний з абсолютом, який і є абсолютом. І любов, і сила цього духу, вона безкінечна. Ось. Називається «Всепрощення дзвонаря». В блакитнім сяйві, крізь руїну, на славній, обраній землі, сердечна мати Україна встає упевнено з колін. Біліє небо, мудрим взором дарує сонце радість дня. І грає пісня над простором, звучить добром свята земля. Розвіяла сліпа загроза, зникає гнів і ненасить. Виходить правда, ясність, воля, заповнює славетну мить. Говіє істина по краю, бо відкрива серця людей, поєднує блаженство раю і пророчий вибір світлий день. Живімо радісно, правдиво, прийшла пора, зійшла зоря над нашим полем уродливим, над всепрощенням дзвонаря. Дуже гарний вірш, такий сильний енергетично. Ну що ж, тоді на цьому будемо прощатися з нашими глядачами. Нагадую, поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Обов'язково пишіть нам коментарі і поширюйте це відео. А також, якщо ви хочете допомогти нам матеріально, то як це зробити, ви знайдете в описі до нашого відео. Щасти усім! Всього найкращого!